У нашій країні вже, напевно, немає дітей, з якими би не говорили про війну. Маленькі українці та українки вже з початком повномасштабного вторгнення стали дітьми війни. Кожен з батьків намагається пильнувати за станом своїх доньок та синів. Ну що ж, сьогодні будемо говорити про те, як зберегти емоційне та психологічне здоров'я дитини під час війни саме у проєкті «Почуй мене». Мене звати Ганна Голуб. Ми починаємо. Повномасштабне вторгнення вплинуло на життя кожного з нас. Як змінилося життя нашої героїні Софії та її мами Вікторії, ми побачимо далі. Життя рівнянки Вікторії та її доньки до 24 лютого 2022 було таким же, як і у всіх українців. Робота, навчання, подорожі, розваги. Жінка насолоджувалася кожним прожитим днем. Широкомасштабне вторгнення перевернуло світ Вікторії з ніг на голову. Для мене і для доньки війна розпочалася, як і для всіх українців, з тривоги та панічних атак. З 24 лютого ми не знали, що буде далі. Жили в такому постійному страху, постійні тривоги, недоспані ночі і легке відчуття, я б сказала, навіть якоїсь параної. Звісно, що всі ці переживання від дорослих передаються і нашим дітям. Якби так було і в нашому от випадку. Дитина теж болісно переживала усі ті жахіття, які відбувалися нашою Україною. У неї був поганий сон, поганий апетит, вона часто плакала. Жінка бачила, як тривожно її донька сприймала жахіття війни. Дитина змінювалася на очах у мами. Тоді Вікторія твердо вирішила – потребує допомоги зі сторони. Такий стан десь тривав декілька місяців. І навіть коли ЗСУ почали вибивати ворога і до нас почали доходити позитивні новини, я все рівно побачила, що моя дитина змінилася. Вона стала якоюсь замкненою, вона вже в такому віці, що розуміє і аналізує речі, які відбуваються з нашою країною. Дитяче психологічне здоров'я – це дуже делікатна річ. Якщо прогавити важливі моменти, можна багато втратити у цьому плані, що потім і не відновиш. В певний момент я зрозуміла, що мені та й моїй доньці необхідно скористатися послугами психолога. Вікторія сподівається, що сеанси з психологом допоможуть їй та доньці повернутися до звичного життя. Вікторія та Софія вже у нашій студії. Вітаю вас. Доброго дня. Софія, пригадай, будь ласка, ти, як для тебе почався день 24 лютого? Мене розбудила бабуся зі словами, що почалась війна десь о 4 або о 6 ранку. Була паніка, великі черги до аптек та банкоматів, продуктових магазинів. Багато болю та страждання. Ми з моїм татом поїхали до моєї мами. Зібрали речі, тривожну валізу. Було багато паніки. А які ти емоції ще відчула? Страх, можливо? Страх, сум, біль, справедливість. Вікторія, скажіть, а як вплинули саме повномасштабне вторгнення на відносини між вами і між вашою донькою Софією? Змінилися чи вони? Ну, ми ніби стали ще ближчими і ріднішими. В такі моменти усвідомлює, що найцінніше, що є, це твої рідні, близькі. І ми зосереджувалися один на одному і намагалися якби допомогти, чим була змога. Софія, ти відчувала переживання за своїх рідних, за своїх близьких? Так, дуже сильно переживала, що щось буде з Білорусі, бабуся живе дуже близько до кордону. Боялася, що вони можуть дійти до Рівного, що ми будемо втікати, що буде з татом, що будуть родичі мої якісь з сходу. Було переживання за всіх, було дуже страшно. А чи ти ділилася з мамою своїми переживаннями? Чи ти намагалася все в собі? Я ділилася, казала мамі, мені страшно, я не знаю, що буде. А підтримувала мене. Вікторія, а як вплинули от саме переживання вашої доньки, власне, на ваш стан емоційний?
Я думаю, що діти, перш за все, щитують батьків. Коли нам страшно, відповідно, ця тривожність передається і нашим дітям. І щоб себе якби опанувати, я звернулась до психолога особисто, а потім прийняла рішення, що потрібно і доньці звернутись до фахівця. Тобто це було, власне, ваше рішення, так, щоб донька звернулася. А як, Софія, ти сприйняла той факт? З острахом, можливо, з цікавістю? Чи хотіла ти йти до психолога самостійно? Так, мені хотілося почути її думку. Може, якось мої думки направлять в правильне русло. І мені було... Я коли поговорила з Катериною, мені стало набагато краще. Ну, стало більш бути вільне, тягар якось впав. Стало краще. А чи змінилося з початком от повномасштабного вторгнення твоє спілкування із однолітками? Так. Як саме? Ви почали ближче, більше ми спілкуватися? Ми почали ближче спілкуватись та якось згуртувалися, якщо раніше всі дуже сварились, то ми якось більш стали дружні, говорити якось більше теми. Наша знімальна група побувала на одному із сеансів Софії і її психологині Катерини Габріель. Так як усі розмови є конфіденційними, а як діти спілкуються, це тим більше, тому, власне, із дозволу саме Софії, її мами Вікторії, а також психологині Катерини Габріель, ми вам покажемо невеличкий фрагмент спілкування. Тож дивіться далі. До нашої розмови долучається жінка, яка допомогла Софії подолати страх війни. Це психологиня Катерина Габріель. Мої вітання вам. Наразі хочу, щоб ви прокоментували от саме той фрагмент сюжету, який ми щойно переглянули разом із глядачами. Габріеля Катерина – травмотерапевтка, EMDR-терапевта, ACT, EFT. Працює із дорослими та підлітками, а також парами. Практичний досвід роботи із 2015 року. Учасниця міжнародних програм Open World, лікування ПТСР та реінтеграції ветеранів до мирного життя, USA-2018. Авторка статей для періодичної преси, учасниця міжнародних конференцій EMDR-2019-2020 USA. Поланд. Ну, власне, весь сюжет коментувати не буду, але там було частково, ну, загалом наша робота спрямована на, мені хочеться сказати, на стресостійкість, але, власне, це не стільки про стресостійкість, як про відреагування і про те, про саму розмову і про ті хвилювання, які має Софія. Які має, ну, тому що життя, окрім війни, воно продовжує тривати. І ми не можемо сказати, що страх війни було нашою ціллю його подолати. Була ціль їй надати більше ресурсу і адаптуватись до тих умов, яких вона загалом всі ми перебуваємо. Та? Просто кожен він реагує по-різному і кожен в певні етапи усвідомлює вплив стресу, вплив війни на самого себе. У період війни навіть найміцніша нервова система, вона може дати тріщину. І, Катерино, поясніть, чому так трапляється? Ну, це нормальна реакція на нормальні події. В світі, в безпечному світі війни не має бути. І є стрес хороший і поганий. От, власне, коли стрес хороший, ми змобілізувались, наша нервова система, наша психіка, вона дозволила вийти з цього стресу. Якщо стрес триває довго, то психіка мобілізується і вона, ну, грубо кажучи, зношується.
А якщо дорослі якимись своїми захистами намагаються з тим справитись, то дітям на їхню долю випадає, їхня психіка не зріла, їхня нервова система не зріла. Окрім інших впливів, зокрема, школи, друзі, стосунки з батьками, життя продовжує йти, наголошую. З'являється ще війна, ресурсу з усім справлятись, ну, да, як кажуть, підлітки, вони не вивозять того. Вони те просто не відчувають, що вони з тим можуть справитись. Вони того не усвідомлюють, власне, але починають проявлятися там, я не знаю, порушення зі сном, порушення з навчанням, проблеми в стосунки з батьками. Ну, тобто це в глобальному, довготривалому часі воно, ми можемо це побачити. Тому сказати, що відразу війна, вона нас змобілізувала, вона дала якусь певну реакцію, в тому числі дорослим і дітям в тому числі. Але в довготривалій перспективі, коли ми довго знаходимося в стресі, то ну, ми бачимо те, що ми бачимо. Да? Бачимо, як діти сипляться в навчанні, як дітям важко комунікувати, і як кожен з них по-різному проживає той стрес. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями, проблемами найчастіше стикаються діти саме у цей непростий час для усіх нас? Виснаження нервової системи, це тривожні розлади, це страхи, проблеми в навчанні, комунікації. Ну, скажімо так, діти є діти, підлітки є підлітки. У них, окрім того, що йде війна, фон війни, фон стресовий, потреби в спілкуванні, в друзях, в реалізації приналежності, та оці підліткові потреби, вони лишаються. Просто реалізовувати їх стає важче. Зазвичай діти приходять там, мені важко спілкуватись, я не впевнений в собі. Або там приходять власне батьки, які тривожаться за своїх дітей, тому що вони чутливі, вони бачать якісь зміни в поведінці. І дитина не може відрефлексувати, наприклад, як зробила Вікторія, вона там вона розуміє, що мені погано, і тоді мені треба щось з цим зробити. Та? І це називається там доросла, така доросла рефлексія, доросле обдумування. Але коли мама чутлива, то вона може побачити зміни і в поведінці дитини, і, скажімо так, те, що мало бути, його не стає в житті дитини, а те, чого не має бути, воно з'являється. Наприклад, там погіршується сон, погіршується апетит, навчання, ну, тобто якісь показники, вони спадають. І, власне, якщо звертаються батьки, і вони кажуть, мене щось тривожить, та, і ми починаємо тоді діагностувати, проводити певну роботу з дитиною, визначати цілі, говорити, долучати батьків до цього процесу терапії, тому що батьки, вони долучені до процесу терапії, тому що від них багато що, дуже багато чого залежить, і чим менше дитина, тим більше залежить від батьків. І, до речі, дуже грамотно те, що да, Вікторія перша зробила цей крок, тому що спочатку, як правило, літака, маска собі, а потім маска дитині. Тому що завдяки стійкій психіці батьків дітям стає безпечніше. А війна змітає ту безпеку, відчуття безпеки. І якщо дитина не відчуває безпеки в зовнішньому, а вона її не відчуває, то вона не може того, і в батьках вона не відчуває безпеки, то їй стає мега небезпечно. І це знову ж, вона не каже, мені небезпечно, вона щось інше буде відчувати. І тому тут така важлива рекомендація тому, що батьки мусять попіклуватися про себе і задати собі питання, а як я зараз себе почуваю? Чи можу я дати того ресурсу дитині, щоб вона могла опертися на мене? Тому що якщо діти відчувають опору в батьках, то їм хоч каміння з неба, вони будуть проживати це. Пригадайте, будь ласка, вашу першу зустріч із Софією. В якому стані вона перебувала саме на той час? Як і загалом, напевно, більшість з нас, це була тривога, це була, ну, у дітей є певна особливість, вони не можуть, знову ж, зрозуміти, що з ними відбувається. Та, вони можуть відчувати, є таке поняття, як маски депресії, маски тривоги, поведінка міняється, я щось починаю робити, чи погано сплю, чи не хочу чогось робити. І психолог, проводячи інтерв'ю, первинну зустріч, вторинну, проводячи ряд діагностики, опитування, батьків в тому числі, він може побачити, що з дитиною щось не так, і це говорить тривога. Та? І от, власне, тривога – це те, з чим ми маємо в першу чергу, з чим ми зустрічаємось. Це тривога і відчуття такої нестабільності. Софія, скажи, будь ласка, як ти почувала себе після сеансів? Мені стало набагато краще і легше. Тягар з душі. Стало краще спілкуватися з однолітками, з сім'єю, з близькими. Мені стало легше.
Катерина, скажіть, будь ласка, ще існує ось такий стереотип, що під час сеансів психологам легше, можливо, працюється із дорослими, ніж з дітьми. Чи правда це? І взагалі, які там підходи використовуються із роботою з дітьми? Ну, напевно, є сенс в тому, що я не скажу, що легше, а, мабуть, ну, можливо, окей, типу, використаємо, що легше. Чому ускладнюється робота з дітьми? Тому що нам необхідна допомога батьків. Якщо батьки відмовляються брати, приймати участь, то психолог теж каже, окей, тоді я теж тут не можу нічого зробити. Тому що дуже важливо те середовище, звідки дитина приходить, наприклад, від психолога, щоб вона потрапляла в те саме безпечне середовище. Якщо батьки знецінюють роботу дитини, або вони очікують, що психолог, от зробіть з нею щось, та? І психолог задає якісь незручні питання про їхню тривогу, про стосунки в сім'ї, про те, як вони реагують на тривогу дитини. І там з'являється ціла така дуже величезна картина, така, ну, такий ланцюжок подій, які можуть батькам відкрити певну відповідальність і те, що вони не справляються з якимись речами, але це окей, тому вони і приходять туди. І тут дуже важливо розуміти, що батьки мусять взяти відповідальність, що ми тут теж долучені. Задача з психолога не сказати погані батьки і хороший психолог. Задача психолога зробити комунікацію і підтримку, ну, от, гармонійною, да, і безпечною, щоб знову ж були безпечні. З дітьми, ну, зазвичай це в першу чергу розмова. Да, у нас є таке поняття в психологів. Один мій дуже мудрий викладач сказав про те, що є хімія, є фізика. Хімія – це те, що відбувається в стосунку між пацієнтом і психологом. А фізика – це ті інструменти, які психолог використовує. Тобто, якщо не буде спокійної товариської розмови, я не дружу зі своїми, я дружу на сеансах зі своїми клієнтами, особливо з підлітками. Якщо не буде цієї хімії, то ті інструменти, які я маю, вони не зможуть використатись. Я можу робити, там, не знаю, на голові стояти, і це не буде допомагати. Але якщо є хімія, якщо є взаємозв'язок, дитина тобі довіряє, да, психолог дуже багато працює з довірою, з тим, що дитина може довіряти. І коли дитина довіряє, то вона тебе і буде слухати, і відкриватися, і знаходити певні якісь виходи з тих ситуацій, які її тривожать. Знову ж, дитина не приходить і не скаже: мені тривожно, я не знаю, що з твоєю тривогою робити. Ні. Вона прийде і скаже: мене там, я там з подружкою не дружу, або там мене вчитель свариться на мене. І тоді психолог розуміє, та? Тому що для неї проблема це свариться вчитель, наприклад, чи там чи ти конфлікт з подругою, чи перше кохання, стосунки. Ну, тобто там багато може всього. Але чим це супроводжується, це задача психолога дізнатись. І різні інструменти можуть бути, і арт використовується, і поведінкова терапія для дітей використовується, ну, будь-який, ну, мені здається, в більшості це арт, і поведінкова терапія в більшості використовується. Ну, але розмова це основне те, що така клієнт-центрована терапія, коли психолог знає, що в людини є ресурс, просто його треба віднайти, щоб пройти, і психолог супроводжує цю людину, там, дорослого чи там дитину. Вікторія, чи помітили ви зміни у поведінці своєї доньки після сеансів? Якби так, зміни відбулись, зміни в позитивну сторону. Стосунки стали більш легкі, тому що це підлітковий вік, вік особливий. І я дуже задоволена, що свого часу прийняла таке рішення. Катерина, скажіть, будь ласка, з якого віку варто говорити з дітьми про війну? Чи якісь обмеження? Ні, звісно, немає. І, ну, воно просто буде, ця розмова, вони будуть різними. І діти самі, ну, тобто, важливе правило не замовчувати, не робити вигляд, що щось відбувається, а все нормально, ніби так тримати, да, як це, не помічати того рожевого слона, який знаходиться в маленькій кімнаті. Але яким чином говорити, да? І що ми цією розмовою хочемо донести? Тому що війна, вона внесла корективи, вона триває. І, наприклад, ну, для мене, там, як для мами, в першу чергу важливо дітям поговорити про контент російськомовний. Тому що я, ну, тому що, да, до повномасштабного це було все засмічено. І тоді я говорю, я пояснюю це. Ну, тобто я не варто садовити дітей і казати, у нас війна. Ну, вони і так вже розуміють. Та? Але та війна, яка впливає, що на що вона впливає? На нашу ідентичність,
патріотичну ідентичність, на національну ідентичність, на те, ким я є, хто я є. Та, і це важливо враховувати в вихованні дітей. Це впливає на те, який контент дитина споживає. Та, і дуже часто це може тригерити і дорослих, і діти на це не будуть звертати уваги. І про це теж важливо поговорити, що триває війна, чому так відбулося, як на нас загарбники напали, і що вони намагаються робити дуже жахливі речі. І чим старша дитина, з підлітком, напевно, можна подискутувати, його можна запитати, що ти думаєш, а як ти бачиш, а як в твоєму підлітковому віці змінилось, бо він сам прийде і буде говорити, не буде, захоче говорити. А з маленькою дитиною, власне, є мультики. На наших національних дитячих каналах, я знаю, що ці мультфільми, вони розроблялися з дитячими психологами для того, щоб пояснити, там, де ніби два хлопчика сидить, грається, як один хлопчик приходить, забирає іграшки, і другий плаче, і як йому інші діти допомагають. І, ну, тобто, чим менша дитина, тим менший, тим простіша мова спілкування і мова пояснення для неї. Але не варто робити так, що там посадити, ну, тим паче вже на другому році повномасштабної війни, посадити дитину і розказати, у нас війна. Ні, вони це чують, вони це бачать, ми міняємо. Ми живемо в війні. Нас міняється, і не можна сказати, що ми зараз трошки поживемо, і все, і стане, яке було. Вообще ні разу не стане. Ні разу не стане так, як було, тому що ми змінилися, змінилося суспільство, міняється. Ми в процесі змін, ми не змінились. І травма триває. Травматичне середовище, травматогенне середовище, воно триває. Просто ми адаптувались, як ми це переживемо суспільством. Ну, тут питання. Та? Тому багато цієї підтримки, розмови, воно дуже важливо. А як зрозуміти батькам, що от їхня дитина потребує вже допомоги? На що їм варто в першу чергу звернути свою увагу? Ну, це, власне, як я казала, що щось з'явилося, того, чого б не мало би з'явитися, і щось пропало, те, що б мало би бути. Щось з'явилося, наприклад, дитина перестала їсти, там вона стала якоюсь більш агресивною. Є надмірна емоційність, є надмірні якісь речі, і, наприклад, вона перестала гуляти. Так, це така не факт, що це там саме за війни, але саме за середовище. Так, це є така історія про, про жабку. Якщо жабу посадити в холодну воду і поставити на вогонь, вона звариться. Якщо жабу кинути в окріп, вона вискочить. Те саме з нами відбувається. Якщо толерувати певні якісь речі, які відбуваються в сім'ї, не помічати, робити вигляд, що немає, то воно просто буде приводити до того, що дитина звариться, і ви разом з нею. А якщо казати про те, що якщо вже внутрішньо ви відчуваєте щось не так, ви вже помічаєте, можна посісти поговорити з дитиною. Да? Психолог – це не панацея, тому що панацея – це батьки. Батьки, на батьках більше відповідальності, ніж на психологу. Але психолог може допомогти в контексті, що він може підказати, направити, зорієнтувати і ті внутрішні ресурси, які мають батьки, їх посилити. Та? Дуже важливо, я тут часто використовую слово ресурс, тому що завдяки ресурсу ми і живемо далі, ми і рухаємось далі. Дивіться, на прикладі Вікторії, доньки Софії, ми бачимо, що свідомо мама підійшла до того, щоб звернутися за допомогою, і так само без спротиву, і нормально сприйняла це Софія. Але ж багато батьків ненормально сприймають візит до психолога. Тому от як пояснити дитині, що потрібно звернутися, і тобі там допоможуть? В моїй практиці насправді було більше про те, що діти самі звертались, наприклад, підлітки. Підлітки дуже усвідомлені, зараз покоління підлітків, я точно можу сказати, що там умовних 5 років назад воно було трохи іншим. Зараз підлітки дуже усвідомлені, вони такі прокачені, і вони самі знають, вони регулюють. Тобто я найбільше в своїй практиці зустрічаюся з тим, що батьки не хочуть, вони не хочуть визнавати проблеми, і вони не хочуть йти до психолога. Та? І я на ту відповідальність на себе не можу взяти, якщо, наприклад, мені підліток пише і каже, я хочу до вас на сеанс, кажу, тобі ти мусиш прийти з батьками, тому що я не можу цього. Тобто батьки мусять дати згоду і прийняти це, тому що це ігнорування проблеми, це пасивна агресія в сторону дитини. Якщо дитина каже, мені погано, а батьки кажуть, переболить, Боже, я таки через таке пройшов, це знецінення, це форма пасивної агресії в сторону дитини. Якщо ж казати про батьків, які приводять, так теж буває, але тут більше про тривогу батьків, і є тільки декілька випадків, я їх зараз не буду озвучувати, які, коли дитина не хоче йти, або вона боїться того, власне. Це певні такі порушення ментальні, і тоді дитині, вона психолога боїться, як не знаю, як чорт ладана. Але якщо є розмова, якщо психолог може до себе, як оцю от
хімія відбувається, як я казала, то і відбувається розмова, і дитина якось це усвідомлює. Ну, в мене за мою практику, мабуть, було тільки декілька випадків, і там було більше про тривогу батьків, аніж про необхідність допомоги психолога дитині. Тому тут про інше. Говоріть. Якщо мама чи тата тривожить, вона може запитати: слухай, а може до психолога підемо? Дитина така каже: так, давай, наверное, сходу попробуємо. І тоді вони йдуть разом, і тоді вже в них є такий оцей, вони разом вирішують, рухаються до проблеми. Вікторія, які б ви могли дати поради всім тим нашим глядачам, які дивляться нас і мають схожу ситуацію із вашою? Я їм би порадила бути більш сучасними і все ж таки звертатись до психолога, тому що в нашому навіть місті не всі погодяться піти на сеанс. Люди рахують, що це щось не дуже добре. Я б їм побажала бути більш сучасними і більш сміливими. Дякуємо, Софія. Нас так само сьогодні в ефірі дивилося дуже багато підлітків, я впевнена. Які б ти, можливо, дала б їм поради? Як їм діяти, коли вони мають тривожність, коли вони, можливо, не знають, як спілкуватися із своїми однолітками, з батьками? Саме головне – не переживати і відкритись батькам, розповісти, що їх тривожить, піти, не боятись психолога, не боятись проблем, піти і вирішити ці проблеми, старатись бути більш відкритою, доброю. І головне – бути собою. Дякуємо. Я дуже дякую за те, що ви, Вікторія і Софія, мали сміливість сьогодні прийти до нас у студію, поділитися своєю історією. Я дякую вам, пані Катерино, за те, що ви дали відповідь на всі наші запитання сьогодні. І я хочу сказати нашим глядачам, що випробування, які залишають по собі ось ці непрості події, вони карбуються у нашій пам'яті та здоров'ї. Та найголовніше у цей час – навчитися слухати інших і бути почутими. В ефірі була програма «Почуй мене». Якщо ви хочете розповісти свою історію, ви можете зателефонувати до нас у студію за номером 096 11 40 011. І ми обов'язково вас почуємо.